В ефірі програма «Як вижити» – поради психолога. Секрети виживання від християнського психолога Ксенії Мінаєвої. Доброго дня, наші дорогі слухачі! Доброго дня і ті, хто нас побачить в Ютубі. Доброго дня! Ми вітаємося із нашою Ксенією Васильівною. Дуже приємно знову бачити вас у нашій студії. Вітаю вас, мені теж приємно бути з вами. Кожен раз ви приходите з дуже цікавою і корисною, а найбільше актуальною темою для нашої команди і для наших слухачів. Хотілося б дізнатися, що саме сьогодні ви принесли нам. Сьогодні я хочу поділитися радістю, бо дуже приємно, коли з'являється зворотній зв'язок, коли Господь показує те, що ми працювали, і воно щось комусь допомогло і підштовхнуло на щось таке хороше. І є вже свідчення того відображення. Тому я дуже радо хочу поділитися сьогодні про такий зворотній зв'язок щодо теми прощення, до теми прощення себе і прощення взагалі. І мені приємно, що не тільки дорослі, не тільки жінки, а й чоловіки, але ще діти і підлітки телефонують з питаннями щодо прощення, щодо того, як бути з прощенням, з непрощенням, як прощати, як показати це прощення, взагалі, як бути, коли нема згоди в серці. І це дуже приємно, коли те, що ми тут робимо, те, про що ми говоримо, те, що ми всі працюємо, воно приносить такі добрі плоди. То я рада сьогодні поділитися тими випадками клієнтських запитів, які якраз скупчилися в один момент щодо прощення. Скажіть, будь ласка, Ксенія Васильівна, які такі інсайти або відкриття отримують ваші клієнти і наші слухачі так само, так, спілкуючись із вами? Ну, якось получилося. Ми по п'ятницям проводимо групу, я вже казала ним неодноразово. І взагалі п'ятниця у мене такий день безпосередньої роботи з клієнтом очної. От, і в цю п'ятницю різні запити були у клієнтів, але вони всі якось були про те, що я жалкую, що колись я в своєму житті прийняла рішення не те, яке б зараз, от з позиції сьогоднішнього дня, яке би я хотіла, щоб тоді так сталося. І те моє хибне рішення на сьогоднішній день привело мене до збитків, до втрати, до якоїсь таких результатів, які мене сьогодні засмучують. І я досі собі нарікаю на протязі багатьох років або десятиліть, нарікаю собі за той мій вибір, за то моє якесь упущення, за те, що я не скористався можливістю, за те, що я зробив не той крок. І я досі маю ці наслідки, і я не можу відпустити, не можу собі пробачити, бо мені здається, що аби я тоді зробив інакше, то сьогодні моє життя було б більш щасливим, або то моє б життя склалося інакше, і це інакше було б кращим, було б щасливішим, ніж те життя, яке я прожив. І ми ходимо з цими, все життя ходимо і носимо в собі от ці претензії до самих себе або до тих ситуацій, до обставин, і найбільше до себе, бо ми себе прощаємо найважче. І коли от в цю п'ятницю ми працювали, ми використали такий метод діалогу сьогоднішньої мене зі мною от в той момент, коли я приймала те рішення, яке я вважаю хибним. І з очима мене сьогоднішньою, з моїм сьогоднішнім розумінням, з моїм сьогоднішнім досвідом щодо тієї ситуації подивитися. І подивитися очима тої мене в той момент, коли мені було 16, коли мені було 12, коли мені було 20, 30, коли я приймала якісь рішення, які сьогодні я вважаю, ну, хибними. І з'ясувалося, що ми забуваємо дуже важливе, дуже головне таке. І от одна клієнтка, я її знаю певний час, ми давно співпрацюємо, і вона давно нарікає, що от вона там не
не отримала ті гроші, які мала отримати, великі гроші. Вона не наполягла на цьому. І тепер вона це досі має наслідки в її житті. Вона не вберегла роботу, яка їй була дуже важлива і дуже перспективна. І тоді їй дуже важко професійно було зростати. І на сьогодні вона, їй здається, що вона має менші результати, ніж мала б, аби лишилася на тій роботі. І багато таких речей, що вона колись продала свою квартиру, і тепер вона жалкує, бо не сталося так, як вона собі тоді планувала зростання фінансове з тих грошей, які вона такі стартові для себе отримала від продажу тієї квартири, і воно виявилося для неї хибним рішенням. І от коли відбуваються оці діалоги між сьогоднішнім людиною, от яка є сьогодні, і в ті моменти, коли приймалися ці рішення, то з'ясувалося, що ми забуваємо дуже багато важливих речей. Ми забуваємо, що в той момент, коли приймалося те рішення, наприклад, було кохання неймовірне, і це був вибір між начальником, який зазіхався на твою, ну, не на любов, мабуть, а на твоє тіло, і таким неймовірним коханням серця. І як можна було вибрати гроші і втратити кохання? Просто це забулося. І коли повернулися в той стан, в той момент вибору, то сказала, я б сьогодні те саме зробила, я б так само вибрала. І я щаслива, що я вибрала кохання, бо я тепер згадала, який досвід у мене був. І яке неймовірне в мене було кохання. Дуже шкода, що те кохання не переросло в довго щасливо і не получилося сім'ї з того кохання. Але не дивлячись на те, що не сталося так, як мріялося, я щаслива, що в моєму житті був такий досвід. І так до кожного моменту, от кожного моменту якогось вибору, в іншій ситуації інший клієнт прийняв рішення щодо партнерських стосунків в бізнесі і втратив той бізнес, і шкодує про те, йому здається, що аби тоді він інше рішення прийняв, то зараз його бізнес уже вирос, і він був би уже, ну, дуже мав би такий потужний бізнес. І з'ясувалося, коли він повернувся в той момент, в ті 90-ті, в той свій вік, в той момент, який був тоді реально, з'ясувалося, що інший вибір він зробити просто не міг, у нього не було таких можливостей, у нього не було таких шансів. І велика перемога, що він вижив, і що він залишив собі частину ресурсів, яка допомогла вижити йому і його родині. Бо на сьогодні він забув, як тоді було небезпечно йому в тому виборі. І тепер, коли він пригадав це, через оце заміщення, через оцю терапію, то він тепер визнав, що так, я тоді поступив мудро. Я просто забув, що тоді були саме такі обставини. І зараз я схвалюю себе, отого молодого, який я тоді був мудрий. Тому що сьогодні життя, сім'я, рідні, діти, я розумію, наскільки це важливіше, ніж той бізнес, який я тоді втратив. І дуже багато таких моментів, таких елементів. І кожна наша робота, вона перетворилася в таку неймовірну історію життя. З вдячністю, з любов'ю, з мудрістю, з якимось дуже таким щирим розумінням до себе самого, отого молодого. Навіть якщо рішення було прийнято тільки тому, що я не знав, як поступити. Я не знав, яке приймати рішення. У мене не було досвіду. Це добре тобі, дорослому, сьогодні, уже з цим досвідом, з роками, розуміти, як треба поступати в такій ситуації. А на той момент, коли мені було 16, у мене не було того досвіду, у мене не було тих знань, у мене не було тієї мудрості. І я просто не знав, як поступити. Я поступив, як зумів. І це було саме так. І коли ти приходиш до порозуміння з самим собою, в тебе з'являється багато сили, натхнення, хорошого настрою, повертається гідність,
повертається повага до себе, повертається таке мир в серці, порозуміння таке. І це складається в таку неймовірну історію життя, таку переможну історію, історію про любов. І дуже хочеться цю історію закарбувати. Закарбувати безпосередньо, створити якийсь альбом, зробити якесь відображення цієї моєї історії, мого життя. Можливо, з самого дитинства. Можливо, з історії життя моїх батьків. Бабусь, дідусів, скільки пам'ятаю, може, з історії мого роду зробити певний альбом, де можна розмістити фотографії, де можна розповісти про ті події яскраві, важливі, які були, де можна написати щось не тільки про якісь переможні моменти, а й про втрати, які ми прожили, і які ті важкі якісь моменти, які ми подолали. І до чого це призвело, і написати вдячність, і написати, можливо, листа подяки собі, отому юному, або мамі, або комусь, кому не встиг подякувати, не встиг сказати, що люблю. І створювати такий альбом, який можна тоді переглядати. І повертатися в той стан, і в те кохання, і в ту перемогу. Можливо, і в те жалкування, яке було. Ксенія Василівна, я чула думку, що потрібно за все, що відбувається в житті, і добре, і не зовсім, можливо, добре, бути вдячними Богу. Але щоб бути вдячними собі, це таке собі відкриття. Так, треба бути вдячними, тому що ми не бачимо початок і кінець. Нам здається, що от відбувається щось таке дуже руйнівне. І на сьогоднішній момент ми через себе сприймаємо те, що відбувається в нашому житті. І воно для нас болюче, некомфортне, воно для нас таке катастрофічне може бути. Але ми не розуміємо початок і кінець. І якщо ми тоді з позиції прожитих років роздивимося на цю ситуацію, ми побачимо, що це був якраз ота частина історії, де щось перебудовувалось, де в нас щось змінювалось, де старе ламалося для того, щоб могло відбудуватися нове. І це, звісно, некомфортно, але це дуже потрібний етап, коли треба щось поновити, щось реконструювати. І тоді ми чомусь очікуємо, що сценарії нашого життя обов'язково мають бути позитивними, щасливими і переможними. Але нам ніхто цього не обіцяв. Нам ніхто не обіцяв, що у нас обов'язково буде все по найкращому сценарію, все найкращим чином. Буває дуже по-різному. Ризик, він і є ризик. Експеримент, він і є експеримент. Дослідження – це дослідження. І не факт, що воно буде завжди по найкращому сценарію. Ми чому жалкуємо про те, що не сталося вчора? Тому що нам здається, що аби ми тоді зробили інакше, то зараз склалося все на краще. А якщо ні? А давайте подивимося. А якщо б ми тоді прийняли таке рішення, і це рішення не підняло б нас, а зруйнувало, як би ми тоді були? Можливо, ми втратили набагато більше і не отримали того, що ми отримали внаслідок в своєму житті. Тому ми думаємо, що якщо до того, що ми маємо, щось додати, то от тоді моє життя, яке я проживаю, було б щасливим і цінним. І ми не розуміємо, що по закону систем, якщо ми вносимо якісь переміни, то міняється вся система. І невідомо, як вона складеться інакше. Ми не цінуємо те, що ми маємо. Ми хочемо щось те, чого в нас немає. При цьому ми не замислюємося, що отримаючи те, що ми не маємо, ми можемо втратити те цінне, що маємо. Тільки тому, що ми його обезцінили. Тільки тому, що ми його не зберегли. Це не про те, що не треба набувати щось нове. Треба набувати нове, нові знання, і досягати нових якихось своїх цілей, і рухатися до своєї мрії. Але треба дуже-дуже дякувати і дуже розуміти, що цінного я маю в своєму житті. Що я маю зберегти? Що я не хотів би втратити з цими перемінами? Тому що ми якось так швидко рухаємося, ми так поспішаємо, що ми забуваємо озирнутися навколо себе і подякувати тому, що ми маємо,
і сказати тим, хто біля нас близький, які вони нам важливі, і як нам пощастило бути з ними. Як пощастило бути мамою саме таких дітей. Як пощастило бути дружиною саме такому чоловіку. Як пощастило бути дитиною саме у таких батьків. Яке то щастя мати саме таку професію. Працювати саме на цьому місці. Так, ми хочемо рухатися вперед і на краще. І це дуже добре. Але якщо ми не лишаємо собі добрий досвід, у нас тоді не лишається, що згадати доброго. І тоді ми стикаємося з тим, що наче те життя, яке ми прожили, наче ми його не про що прожили. Наче нічого такого не було цінного, щоб давало нам гідність і повагу до себе. Якось я була на курсах підвищення кваліфікації, скажімо. Так, і ще тоді була вчительська діяльність, і нам розповідали, щоб допомогти собі пригадати свою лінію життя, можна її прокреслити, поставити там точечку, пояснити собі, пригадати просто там вищі лінії цієї, яку я креслю, що це було, що за подія в житті, якась добра, і промалювати такий графік наче. А якщо щось недобре трапилось, теж малювати, але вже нижче цю крапочку, і пригадати, що саме було, можна написати, і подивитися, що життя, воно не як пряма лінія, а вона ламана, хвиляста, діаграму певну таку. Але все рівно це все складається в одну ясну картину, що так, ми проходимо якісь певні періоди випробувань, але все рівно все це нам якось на добро Господь повертає. Так, і це дуже хороший такий спосіб взагалі аналізувати своє життя, відображуючи його такою діаграмою, і пройтися по роках, і ми побачимо, що за прожиті роки ми не так багато пам'ятаємо. Дай Бог, щоб ми за рік згадали там 10 важливих подій. Але кожен день відбувалися події. Принаймні, кожен тиждень можна щось таке відзначити, що відбулося. Воно, ми не пам'ятаємо його, на жаль. Але якщо ми вибудовуємо такі діаграми свого життя, ми можемо пригадати, або можемо теж сьогодні і зараз відображувати в таких діаграмах. І тоді ми будемо бачити, що ми уміємо пережити дуже скрутну ситуацію, ми її долаємо, і ми знову стаємо щасливими, що в нашому житті було багато щасливих, добрих подій. І ще будуть, це дає надію, що життя продовжується, і ще будуть різні події. І ми теж їх проживаємо, вони теж є. І є що згадати, і є що цінувати, і є чому вклонитися в своєму житті. І коли трапляється якась така подія руйнівна, і вона отак точечку попадає в низку інших подій, навіть якщо вона найгірша в нашому житті, то у нас є бачення безпосереднє, що ми негативні події пережили, і після них були добрі події, якісь щасливі події. І з'являється надія, що це не кінець світу, що життя не закінчується, і що за цим ще буде щось добре. І корисний інструмент, який реально можна використовувати. Це не всупереч от тому альбому, який свідчення яскравих подій мого життя. Це в доданочок, і в тому ж альбомі можна і промальовувати такі діаграмки. І дуже приємно, що телефонують підлітки, і дівчинка питає, а як бути, коли ми давно колись посварилися з подружкою і не спілкувалися. Вона підійшла до мене і попросила вибачення. А як мені реагувати? Бо я давно забула вже, я давно простила її, я давно вже не згадувала. А виявляється, її це турбувало досі. І вона от тільки зараз вирішила перепросити. Як мені бути в тій ситуації? І як бути? По-перше, якби оцінити, що людина дійшла до прощення. Це не так просто сказати «пробач», коли воно болить. По-друге, дати шанс на ці стосунки. Можливо, та дружба ще повернеться. Не обов'язково, то не є факт, то не є зобов'язанням повернути дружбу. Але треба сказати, що то давно минулося.
якщо воно минулося. І тут дуже важливо, треба бути чесним з собою. Треба заглянути в себе і бути чесним. І якщо воно дійсно минулося, і тобі не болить, сказати, мені давно те не болить. Мені шкода, що ти так довго носила в собі цей біль. Я давно тебе пробачила. А якщо болить, а якщо попросили прощення, а у тебе теж болить, бо та образа ще нікуди не поділася, вона ще є в твоєму серці. А як бути? Ну, є варіанти. Можна чесно сказати, що мені воно досі болить, мені важко тебе пробачити, і я досі ношу в собі цю образу. І мені приємно, що ти вибачаєшся, але мені от цього боліти менше не стає. Воно мені однаково болить, дивлячись на вибачення. І тоді ми можемо поговорити про певну компенсацію. Можна запитати, а що я можу зробити такого, щоб тобі було легше мені пробачити? Як я можу компенсувати ту шкоду, яку я тобі спричинив чи спричинила колись, що тобі досі воно болить? Як я можу сьогодні, коли усвідомила, що я більше, що я не хочу з цим ходити, що я хочу якось залишити в минулому, і я хочу отримати вибачення за те, бо я усвідомив, що був неправий, то що я можу зробити для тебе, щоб тобі було легше мене пробачити? І можна придумати якісь такі варіанти, які прийнятні для обох сторін, для того, щоб ще це прощення відбулося. Бо безумовна любов – це дуже хороша ціль. Але ми не завжди вміємо любити безумовно. Зачасту у нас є певні умови. І якщо ми заглянемо в себе – не так багато нам потрібно. Інколи нам потрібно, щоб вибачилися привселюдно, бо нас образили привселюдно. І це сприяло певну таку думку суспільну щодо нас. Інколи нам допомагає якісь матеріальні речі. У суді є компенсація морального збитку. Так? Воно ж не просто так виникло. Воно теж виникло, тому що так воно працює. І там можна теж домовлятися, що це може бути таке, можливо, допомога в чому там, в уроках, якщо, да? Можливо, якась спільна історія, можливо, якась послуга, можливо, не знаю що. Треба придумати, що воно могло бути таке, щоб воно збудувало стосунки, а не зруйнувало, щоб воно підходило і одній стороні, і другій стороні, і не було обтяжливим, і не було покаранням, а було таким дарунком до прощення, таким на побудову стосунків. Я думаю, що якщо разом подумати, це можна таке віднайти. І воно працює, ці компенсації. Так, іноді потрібні просто слова. Наприклад, один з учнів, ще пам'ятаю, на уроках сидів і бурчав просто. Його друг думав, що це він в його бік ці слова там вимовляє. І після уроків не було спілкування між друзями. Але потім, коли вони сіли і поговорили, один іншого питає, це ти мені казав такі слова? Він каже, це я собі казав. Вони обійнялися і все, там дружба і до сих пір не розлий вода, як то кажуть. Наскільки так. Прощення відкриває і спілкування? Прощення і спілкування відкриває, наче двері нові для нового рівня стосунків. І відвертість. Коли ми відверті щодо себе, ми можемо сказати, коли ти так робиш, мені болить. Мені болить так, що я не можу з цим жити, бути щасливим, або що я, коли ти так робиш, я злюсь. Я так злюсь, що я хочу тебе вдарити. І я ледь стримуюсь, щоб тебе не вдарити. Я не можу впоратися з цим своїм почуттям. Ти міг би мені допомогти, тому що те, що ти робиш, то твоя відповідальність, то твоє виховання, то твоє розуміння, то твоя відповідальність. А те, що зі мною відбувається, то є моя відповідальність. І я не можу впоратися з цими почуттями, але я потребую твоєї допомоги. Можливо, ти міг би це не робити, або робити інакше, або розмовляти до мене іншим чином. І тоді мені було б легше
з моїми почуттями знайти ладу. І як коли ми говоримо, і говоримо відверто, і не боїмося бути вразливими, тоді можна знайти оці можливості, як порозумітися, як прийти до прощення, ну, напряму, бо зачасту це один крок, або просто протягти руку. А ми собі придумуємо багато, ми собі такого надумаємо, і не робимо той крок, не тому, що не можемо, а тому, що боїмося, наприклад, що нас відкинуть. Боїмося, що замість прощення над нами посміються, боїмося, що нам висунуть якісь такі умови, які ми не зможемо задовільнити. Але ж можна спілкуватися, можна доходити до згоди, до сумісної. Дуже сподобалась ваша ідея з приводу створення якихось спільних альбомів, історій. Ви знаєте, я згадую, що є така методика, називається «Танц Содерберг». Вона безпомилково і чудово діє для учнів. Але, я думаю, і для дорослих теж було б гарно, коли ми ходили на якісь екскурсії, кудись виїжджали, або просто якусь діяльністю займалися, ми обов'язково фотографувалися, потім вклеювали це все на папері, в альбом, прописували фрази, ключові якісь слова, і потім разом сиділи, згадували. Це піднімає емоційний стан, позитиву додає, сприяє спілкуванню і нагадуванню, мабуть, самим собі навіть, що приємні моменти в житті такі бувають, і що після чогось негативного завжди буває, не знаю, ранок, світле сонечко. Да. І це було в моєму житті. Моє життя, воно отаке, яким я його запам'ятав. І якщо я створюю отакі моменти для запам'ятовування з візуалізацією певною, з фотографіями, з написаним, можливо, з якимись ракушечками, камінцями, гілочками, квіточками, може, якимись картинками, клаптиками, ну, що пов'язано емоційно з тим, що відбувалося. Якщо я створюю це, то тоді, перелистуючи, я життя своє бачу от саме таким, яким я його собі закарбував. Чому ці альбоми важливих подій так працюють добре? Тому що там може бути і про щастя, і про горе. Але з того альбому видно, що оце в мене було щастя в моєму житті. І воно було яскравим. І це моє життя, це моє щастя. І горе було в моєму житті. І воно було дуже болісним. Але я його прожив, я подолав. І в моєму житті знову були якісь приємні моменти. І пам'ятаєте, наші бабусі, наші батьки робили альбоми з фотографій. Це було тоді популярно. Не було там написано, що то за історії, не було там зачасту написано взагалі, чиї то фотографії. І я, будучи дитиною, я переглядала, але я якісь фотографії я знала про що то, а якісь я вже не знала, ну, яких подій стосуються ті фотографії, або що за люди там сфотографовані. І аби цей альбом був доповнений якимись нотатками, так, він був би більший, але він і зберіг в собі набагато більше емоцій, почуттів і інформації щодо життя моєї сім'ї, мого життя в тому числі. Так, Ксенія Васильівна, пригадала ще, коли ви розповідали про альбоми, що наші дідусі і бабусі, ну, не знаю, як ваші, а моя бабуся точно, вона робила вузлики на хусточці, зав'язувала вузлики, і це було для неї щось особливе, допомагало їй пригадувати якісь моменти. І згадала також, що моя вчителька, яка вчила мене ще в дитинстві, а потім ми ще довго-довго спілкувалися з нею, і до останнього часу разом пригадували якісь приємні події, вона робила собі намисто. Перлинки просто збирала і робила таке гарненьке намисто, а потім пригадувала, оця перлинка про це, ось ця про інше, а ця ось це допомогла мені там, а ось ця з цього моменту життя. І радила мені також ось такі намистинки. Ну, якщо з психології подивитися, то це схоже на роботу з якорями. Коли ми
створюємо якийсь певний якось на наш певний стан чи на нашу певну подію. І ми прив'язуємо свій спогад, свій стан, свою емоцію до чогось. От на море поїхали, знайшли там ракушки, да? І от в мене їх є там жменька, і я, дивлячись на них, я згадую те, як ми були на морі. Не знаю, в гори поїхали, знайшли едельвейс. І він досі у мене засушений лежить. І я через нього пам'ятаю саме ту поїздку, саме ту пригоду. Хоча вона ж не одна була, їх було багато. Але набагато простіше лише згадується оте, що ми якось зробили. Чому і треба робити альбоми з візуалізацією і з дотиковими якимось речами. От оці камінці, клаптики, якісь травинки, листочки, бусинки – це теж дотикове. Так? Я беру цю бусинку в пальцях, і я на дотик, вона допомагає мені пригадати. А якщо, наприклад, там ще задіяний колір, різного кольору, це ще додатково допомагає. А якщо там, наприклад, задіяна ще фактура, одна от така на дотик, а друга отака на дотик, там якась тепла, якась холодна, якась там з гранями, якась гладенька, шершавенька, різненькі, да? То вони мені і дають додатковий такий от, ну, інформацію, допомагають швидше заглибитися в той спогад. І це дуже непогано використовувати, коли ми потребуємо ресурсні якісь моменти. От переді мною якась подія, яку я маю подолати, а я почуваюся невпевнено, то я можу взяти в руки щось те, що у мене символізується з моєю перемогою, з тим, що в мене все вдається, якийсь такий якор. І я з цим стаю впевненіше. Я якби переношуся в той стан моєї впевненості в своїх спогадах. Я повертаюся в спогади тих ситуацій саме, де мені вдалося подолати. І це допомагає, тому що наш досвід, який є в нашому житті, він для того і є, щоб ми долали наступні якісь моменти свого життя. Просто нам важко його упорядковувати в собі. Так багато подій, так багато дрібниць, так багато побутових якихось речей, воно замилюється, і якісь треба допоміжні методи, способи. Засоби. Так. Засоби, так. Допомагати собі зберігати те, що важливо. Ті важливі моменти. Можна, кажуть, що ці альбоми можна робити позитивні тільки щось хороше. Але я вважаю, що краще їх робити взагалі про життя, про якісь яскраві моменти життя, не даючи суд, не даючи оцінку. Тому що оцінка і добре, і погана – це певне судження. А суд нам не даданий. Ми не знаємо, до чого призведе те наше розуміння, що ми думаємо, що добре, і те, що ми думаємо, що погано. Тим більше, ми ж суб'єктивно сприймаємо. Нам же здається, що добре – це те, що нам зручно і комфортно. А погано – це те, що нам болить, те, що незручно і некомфортно. Але якщо по плодам, то не факт. Бо плоди нема такої, ну, прямої залежності, що якщо мені це подобається, то там будуть плоди хороші. А якщо мені це некомфортно, не подобається, то там будуть погані плоди. Не факт, ми можемо подосліджувати своє життя, дослідити Біблію. Нема такої прямої залежності. Ми не дуже розуміємо, для чого воно нам. Але воно нам все потрібно для того, щоб наша душа вибудовувалася в таке, ну, найближчий стан до Бога, якщо ми спрямовані в цьому напрямку. Ксенія Василівна пригадала приклад із Біблії, те, що ви казали, що ми не можемо цілісної картини бачити, для чого нам ці випробування і взагалі чому саме так це відбувається в нашому житті. Якщо пригадати історію Йова, скільки було випробувань у нього. Спочатку все добре, благословенне, так, він бачив підтримку Божу, а потім одне за одним посипалися нещастя, як то кажуть, так? І тоді навіть дружина казала йому, та, там, прокляни Бога і помреш. А друзі, які приходили, там, якось співпереживали, намагалися його втішити, ну, як вміли, звісно. І тоді сам Господь теж розмовляв із ним. Але найкращий був кінець.
в кінці Господь йому все повернув і благословив найбільше. Для чогось потрібні були ці випробування? Ну, життя ж можна оцінювати з різних позицій. Можна з позиції, а що люди скажуть? А можна з позиції життя душі вічне. І ми дуже по-різному будемо бачити те, що вибирати, і будемо оцінювати те, що відбувається, дивлячись, з якого ми дивимося ракурсу. Але я розумію, що дуже важливо бути чесним з собою. Ми можемо приймати якусь позицію, яка нам не властива, і дивитися на своє життя, ну, якби чужими очима. Але ж то буде для нас неправда, то буде не наше життя. Дуже важливо бути співзвучним з собою. Навіть якщо я сьогодні помиляюся, якщо я сьогодні думаю отак, і завтра я зрозумію, що це була помилкова думка. Але сьогодні я щиро думаю саме так. Я маю такий досвід, в мене є такі знання, в мене є саме таке зростання моєї душі. І я чесно сьогодні думаю отак. Слава Богу, завтра, можливо, я трошки зросту. І якби переодивлюся це, але на сьогодні для мене є оце правда. І це тільки для мене правда. Це моє бачення. Для когось це може бути абсолютно інакше. І він має право на своє бачення. Чудова сьогодні розмова у нас, Ксенія Васильівна. Бачите, скільки тем переплилося, але червоною ниточкою все-таки іде прощення себе і не жалкувати про якихось там нереалізовані, можливо, можливості, так? Якісь шанси. Так? І вдячність. Вдячність за все, що Господь дає в моє життя, тому що я не знаю, як би моє життя склалося без цього. Можливо, моє життя складається не найніжнішим чином з тими, які в мене є обставини, але я не знаю, як би воно склалося без цього. Пам'ятаєте оцю притчу, коли дивиться чоловік і питає у Господа: «Господи, що ж ти мене покинув? Ну, бачиш, на піску відображуються сліди наші вдвох. А тоді, коли мені було найважче, там же тільки одні сліди, то ти ж мене покинув». Господь каже: «Та ні, я тебе на руках ніс». Ми не знаємо, як би було обставини нашого життя інакше. Тому треба розуміти, що Господь, він Господь люблячий. І він дбає про нас, і ми йому не байдужі. І те, що відбувається в нашому житті, воно дано Господом люблячим. Дуже добре ви підмітили, що потрібно бути вдячними, вдячними собі, вдячними Богу і навіть тим обставинам, які складаються в нашому житті. Вдячність допомагає жити далі і виходити на якийсь новий рівень, так, той самої духовності. Будьмо, так? Життя продовжується. Дякуємо, Ксенія Васильівна, чекаємо вас знову і знову в нашій студії. Дякую. І очікуємо нових відгуків від слухачів. Дякую. До побачення. До побачення.